Сепаратисти полюють на журналістів. За даними Інституту масової інформації, з початку місяця на сході країни захопили 18 медійників. Їх били, допитували та знущалися над ними. Декого з журналістів відпустили. Наразі у полоні у радикалів Слов'янська ще залишаються співробітник польського фонду «Відкритий діалог» Сергій Левтер, позаштатний кореспондент медіахолдинга ЗІК Юрій Лелявський та журналіст інтернет-видання «Волинь-Пост» Сергій Шаповал. Сестра Сергія каже, брат дзвонив їй із незнайомого номера та запевняв, що з ним усе гаразд. Проте рідні у цьому сумніваються. Він повідомив так, що він знаходиться в Слов'янську. Він повідомив, що з ним все гаразд. Але на мою пропозицію зараз сісти в машину і виїхати зі Слов'янська була така можливість. А він відповів, що повинен порадитися з командиром, отримати якісь документи і тільки тоді він може поїхати. Рідні Сергія Шаповала підозрюють, що він в одній із захоплених сепаратистами будівель. Проросійські радикали не дають можливості працювати представникам українських та іноземних ЗМІ. Сепаратисти у Слов'янську вигадали своєрідний конкурс акредитацію для журналістів, аби дозволити їм висвітлювати події. Медійники повинні прийти до захопленої будівлі СБУ і віддати свій паспорт сепаратистам. Вони знімуть копію і вивчатимуть в інтернеті всі публікації журналістів. Якщо матеріали сподобаються, вони їм дозволять працювати. Звичайно, ці вимоги тільки для журналістів із Європи та України. Російським медійникам дають карт-бланш.